країн. А цими засадами нині нехтує агресивна Росія, наголошував Гончаренко. Втім, голова засідання зазначив, що це є порушенням регламенту, і попросив Гончаренка вийти із зали, що народний депутат і зробив. Давайте подивимося, як це було. Seems to me that many of us just forgot about this. I took with myself this flag. Just take a look at this flag. Mr. Гончаренко, this is something... Okay, may I ask, please, to ask Mr. Гончаренко to leave the room. Окрім того, в коментарі четвертому народний депутат повідомив, що встиг запитати в канцлерки Німеччини Ангели Меркель, чи вважає вона Путіна вбивцею. На що німкиня запевнила, що... критикує дії очільника Кремля, зокрема і під час особистого спілкування. А це, на думку обранця, можна вважати дипломатичним «так». Зазначу, що під час звернення до учасників весняної сесії Парламентської асамблеї Ради Європи Ангела Меркель заявила, що становище на окупованих Кремлем територіях Донбасу нині більш ніж загрозливе. Водночас, за її словами, Європі слід і надалі підтримувати діалог з Москвою, незважаючи на усі розбіжності. Також у ПАРЄ висловили стурбованість стягуванням російських військовиків до кордону з Україною і у тимчасово окупований Крим, а також загостренням становища на Донбасі. Про це повідомила голова нашої делегації Марія Мезенцева. В заяві Росію закликали пояснити свою військову активність біля державної межі, припинити провокації на Донбасі та блокаду Керченської протоки. Документа підписали 9 країн. Ну і продовжимо розмову із Валерієм Кравченком, експертом з міжнародних питань. Пане Валерію, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. Говоримо про те, що відбувається нині на засіданні весняної сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Ну і кілька інцидентів за участі відбулося українських парламентарів. Як ви сприймаєте, зокрема, те, що сталося в інциденті з паном Гончаренком, який дістав прапор, почав його демонструвати, пояснюючи важливість того, що відбувається на сході України для Європи. Йому це робити заборонили. Пояснюють про те, що в цілому жодній делегації не дозволено демонструвати державні прапори. Ну і, на вашу думку, це така активність, таке нав'язування і така методика, вона шкодить Україні? Чи ми навпаки суб'єктивізуємо і підсилюємо наш порядок денний перед парламентарями з країн Європи? Ну, однозначної відповіді немає. Тому що, в принципі, якщо говорити за протоколом, то, напевно, це можна вважати провокацією української сторони. При тому, що всі звикли, що провокація робить якраз не Україна, яка веде себе у певних межах і нормах, і за правилами, які прийняті в цивілізованому суспільстві. А якраз провокація завжди вчиняє в такому сенсі саме Росія. З іншого боку, я абсолютно розумію Гончаренка. Емоційно дуже важливо сьогодні продемонструвати в Європі оцей прапор прострелений, так? Це як символ того, що вся Європа сьогодні перебуває в ілюзіях. Немає мирного Європи, немає мирного співіснування націй, про яке всі говорять, і немає того... Називаємо це там довіра, так, довіра до і діалогу, який намагаються вибудувати в певних межах, цивілізованих нормах країни Європи і вибудувати його, зокрема, із Росією. Догадаю, що Росію повернули до ПАСЕ, тобто це фактично той акт, який відбувся у нас вже скільки, 2 роки тому, в червні місяці. Це теж було таке дуже рішення, яке задало великого іміджу втрат для ПАРЄ як установи. Проте це реалії. Я ж кажу, що тут однозначно не можна сказати. Проте нам треба власний порядок денний просувати на захід. Пане Олексію, ой, перепрошую, пане Валерію, так, просто згадала собі Олексія Гончаренка, і ми якраз говоримо про цю історію. Мається на увазі, що Олексій Гончаренко вже, ну, неодноразово так виступав у ПАРЄ, так, до прикладу, згадаємо 18-й рік, коли він прийшов у гумових рукавичках синіх, і таким чином він намагався звернути увагу на токсичність Росії. Цього разу він вийшов з українським прапором, звісно, але взагалі оця така реакція... делегатів, так, і реакція парламентарів на його дії. Про що вона може свідчити, а взагалі яка мала би бути реакція? Його мали би вислухати, і така реакція, вона свідчить про прихильність парламентської асамблеї Ради Європи до Росії тепер чи як? Я не думаю, що треба говорити про прихильність там очільника ПАРЄ, власне, до Росії в цій ситуації. Скоріше він діяв за певним протоколом. Те, що у нас є такі євродепутати, там, які я б назвав євродепутати, тому що вони в Європі у нас виступають, так, як Гончаренко, що вони мають запас епатажності і запас ось такої міці, аби доводити власну позицію на таких майданчиках. І, ну, я думаю, що це добре. І було б гірше, якби ми просто замовчували цю ситуацію або намагалися діяти виключно дипломатичними каналами. Ну і інколи це і це б, в принципі, приносить результат. Проте набагато гучніше, власне, з точки зору піару і акції, і доведення власної позиції в такі акції. Я не думаю, що тут є певна упередженість від ПАРЄ. То, а скажіть, а наскільки от дієвими є такі акції? І взагалі ось така епатажність українського депутата, вона йде нам на користь чи вона йде нам не на користь? Ну, Нікіту Сергійовича Хрущова, який зняв ботин, туфлю свою і вийшов на трибуну, запам'ятали, так? Всі запам'ятали. Епатажність – це добре, на міжнародній арені це добре, проте вона має бути така раціонально підтверджена епатажність, звичайно. Просто ми зараз кричимо в Європі, що у нас війна. І не забувайте те, що війна сьогодні у нас, а може завтра бути у вас. Ось, власне, це основний посил, емоційний посил, який, напевно, пан Гончаренко, ну і вся наша делегація намагається донести. І що не можна зупинятися, скажімо, у відсічі агресії Російської Федерації. Бо все, що зараз відбувається, це дуже нагадує історію нацистської Німеччини перед її захопленням Чехословаччини, так? Або там більш тривалий період, який там відбувся, це захоплення Польщі. Тож просто замість мовних чемберленів, там, да, там зараз є Меркель, да, яка займає таку саму позицію, яка ніби з одного боку засуджує, а з іншого боку спонукає до діалогу. До речі, це не лише позиція європейська. Сполучені Штати, і за часів Трампа особливо, ну, я сподіваюся, що зараз ця позиція зміниться, вони теж вбачали те, що цю конкуренцію в центрі впливу можна контролювати, і саме агресію Російської Федерації, ревізіонізм, реваншизм можна контролювати через діалог. Насправді тут, здається, потрібно будувати стіну, і ті країни, які живуть біля цієї стіни, туди постачати зброю. Це єдиний спосіб ефективний, як можна зупинити агресора. А в цьому ж контексті і в цьому ж ключі питання про інший інцидент, який відбувся за участю того ж таки Гончаренка. Він поставив питання Ангелі Меркель, яка долучалася по інтернет-зв'язку до парламентарів, і запитав її, чи вважає вона Володимира Путіна, президента Росії, вбивцею. На що Ангела Меркель достатньо так дипломатично ухилилася від прямої відповіді, але висловила думку про те, що вона критикує Путіна, зазвичай в особистих розмовах, але вважає, що потрібно контактувати з Кремлем і потрібно вести от стосунки, принаймні, в тому вигляді, в якому є. Згадали і про справу Олексія Навального. Як вам такий крок української делегації і реакція лідерки Німеччини? Ну, нормальна провокація, ну, таки у стилі, напевно, Гончаренка. І те, яка відреагувала Меркель, я теж думаю, що це абсолютно норма для німецької дипломатії. Вони достатньо послідовні, зокрема, якщо брати ХДС, ХСС, цю партію, так, вони достатньо послідовні у критиці, реальній критиці Росії, але поза цією критикою при цьому це не заважає розбудовувати економічні відносини і будувати той самий «Північний потік-2». І це німецькі інтереси, власне, створення такого газового хабу в Європі, і без завершення такого будівництва це буде нереально. Тож німецька позиція, вона традиційна. Тут питання в наступному, що зараз є Меркель, Меркель йде з посади канцлера, хто буде наступний і наскільки буде змінюватися, у який бік буде змінюватися позиція Німеччини у майбутньому, чи стане вона як Франція, умовно, медіатором між цим протистоянням, яке Росія дуже хоче бачити, США, Росія. Це, власне, вони хочуть повернути біполярні часи, і часи холодної війни, і щоб їх сприймали приблизно як однакову силу, ну, там ще є Китай, звичайно, але тим не менш співмірну силу, як і Сполучені Штати Америки. І в цьому контексті те, що робить Макрон, воно грає на руку Путіна. Він постійно, французький президент постійно повторює тезу про новий порядок безпеки в Європі. Чи буде умовно наступник Ангелі Меркель також перетримуватися ось такої ідеї про те, що треба новий порядок денний безпековий затверджувати і приймати в цьому порядку Росію такою, якою вона є? Ось це велике питання. І це, власне, це питання, яке теж має хвилювати Україну з точки зору наших відносин в напівмертвому нормандському форматі, але не лише. Пане Валерію, дивіться, разом з тим, от в Європарламенті, поки ми з вами якраз спілкуємося, з'являються новини, і в Європарламенті запропонували створити для України план дій щодо членства в ЄС, за аналогом тим, який існує щодо членства в НАТО. Що може дати такий план дій, так? І взагалі, які наші перспективи вступу до Євросоюзу і на якому ми нині шляху, так? Скільки ми пройшли і скільки нам ще потрібно пройти? І що ще потрібно зробити? Вперше чую про такий документ, як так, це просто новина, яка щойно з'явилася, але, власне, від неї відштовхуючи, що можна сказати про наші перспективи членства в Європейському Союзі? Європейський Союз – це більше економічний альянс, і ми маємо це розуміти, аніж НАТО. І НАТО, звичайно, більший подразник, ніж Європейський Союз для Росії, хоча дуже часто росіяни ставлять знак рівно, власне, між і ЄС, і НАТО, сприймаючи і те як загрозу. У нас є угода про асоціацію, яку ми намагаємося і прагнемо трошки видозмінити, щоб вона була більш гнучка і аби була більше відповідала реаліям, які є в наших відносинах і національним інтересам України. Я думаю, якщо з'явиться якийсь документ на кшталт ПДЧ, умовно, так, але по ЄС, ну це такий унікальний крок буде, і якщо цей крок буде саме розглядатися з точки зору членства, бо я впевнений, що в Європі наразі обмежуються, багато країн обмежуються всією угодою про асоціацію і навіть не хочуть і думати, і чути нічого про розширення, тим паче за рахунок України, розширення Європейського Союзу. То, в принципі, це була б більш-менш чітка, прогнозована для України така за потенціалом річ. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, лобіюють наші партнери, там, Балтійські країни і Польща, зокрема, можуть би це лобіювати. Це як такий м'який крок, аби не давати ПДЧ в НАТО, а дати ПДЧ в ЄС, щось таке. Щоб це такий компромісний крок, аби не дуже дразнити Росію. Почули, пане Валерію. Почули. Дуже дякуємо за включення, дякуємо за коментарі. Валерій Кравченко, експерт з міжнародних питань, вмикався наживо в ЕТР 4-го. Ну, а я ж ще раз нагадаю, повертаючись до теми дипломатичних відносин України і Росії, про опитування, яке триває. Ви бачите перед собою в титрі питання нашого дня інформаційного. Чи має Україна вислати російських дипломатів з території нашої країни, з консульств і посольств, і розірвати